Зараз маємо зв'язок з Михайлом Прудником, так? Так, Михайло Прудник, наш колега, наш керівник міжнародного відділу. Міш, вітаю, рада чути тебе, бачити. Навзаєм. З тобою будемо говорити про сьогоднішнє рішення і Європарламенту, і ООН. Нарешті ООН проголосувало за те, щоб вигнати Росію з Ради ООН з прав людини. Взагалі, про які права людини ми можемо говорити після тих звірств, які вчиняють рашисти на нашій землі. З іншого боку, Міш, ми вже давно бачимо, що ООН, навіть Радбез ООН, це є просто майданчик міжнародний. Це організація, яка, по суті, ну, не те, що ні на що не впливає, але вона не може зупинити війну, вона не може забезпечити мир. З іншого боку, ми там маємо можливість висловитись. От як ти оціниш сьогоднішнє рішення про призупинення, бо вигнати неможливо просто фізично, та, наскільки я розумію, чи юридично? Вони себе самі вже вигнали. Так, вони сказали, дивіться, що вони підуть і грюкнуть дверима. От що це означає взагалі? Ну, насправді те, що стосується Ради з дотримання прав людини, про ООН, ну, це такий дорадчий консультативний орган, де його резолюції мають лише рекомендаційний характер, і тому ніяких рішень вони не ухвалювали, тому ось це тимчасове призупинення, воно, ну, дуже великої сили немає для якихось великих рішень. Це більше як символічний знак, що світ не хоче бачити Росію в органі, який опікується правами людини. І справді за статутом ООН її виключити повністю не можна, тому її членство призупинили, але от Росія голосно заявила про те, що, ну, ми припиняємо самі членство, бо буцімто Росія має наскільки високий рівень захисту прав людини, що ми недостойні, щоб бути у цій організації. Ну, такий зухвала заява прозвучала від їхнього представника. І, ну, і це відповідно вони самі себе виключили. Але тут дуже важливо, ми поки що не добилися виключення Росії із Радбезу. А це насправді набагато важливіше, тому що, маючи резолюцію Радбезу ООН, якби Росія постійно не накладала вето у цьому підрозділі ООН, то ми б могли мати більший вплив на ситуацію у світі. В цій ситуації за голосування і виключення з Ради прав людини, тут варто надзвичайно сильно подивитися, як відбувалося голосування, хто підтримував, хто проголосував за виключення. І важливо знати, що за проголосували абсолютно всі європейські країни, навіть ті країни, які вважаються, ну, фактично союзниками і поплічниками Росії. Ми знаємо про Угорщину, яка заграє з Путіном, знає про давнього партнера і поплічника Сербію. От ці країни європейські, і Угорщина, і Сербія, також проголосували за виключення Росії. Тобто фактично вся Європа проголосувала за виключення, за призупинення членства Росії у цій раді. А от хто проголосував проти, на цьому варто зупинитися окремо. Традиційно це були країни колишнього Радянського Союзу і, мабуть, залежні від Росії, від російських грошей країни. Це Білорусь, Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Таджикистан. Традиційно до них доєдналися давня союзниця Сирія. Тут дуже цікаво, що підтримала залишити Росію у Раді з прав людини Північна Корея. Далі ми бачимо низку африканських країн: Алжир, там Бурунді, Габон, Конго, Еритрея. Ну, видно, там російські гроші зіграли свою справу. І проти виступив Китай. Таким чином ми бачимо, досить багато країн утрималися, тобто понад 90 країн проголосували за виключення, десь приблизно 50 утрималися. І тут ми бачимо про такий подальший розкол світу. Ті, хто й далі намагається залишитися із Росією або, скажімо так, азійським світом на чолі з Китаєм, і ті, хто справді намагається вже зараз стрибнути в останній човен і таки залишитися з демократичним світом. Я мова йде саме про Угорщину та Сербію, які проголосували за виключення. Хоча це рішення є суто символічним, воно
покладає початок для подальшого формування ООН. Тому що всі розуміють, що зараз Організація Об'єднаних Націй є наскільки безглуздою і недієздатною, що не може зупинити жодного конфлікту. І вина в тому, що Росія напала на Україну і проводить зараз повномасштабну війну, зокрема, лежить і на Раді безпеці ООН, яка не може зупинитися, не може видати жодної резолюції і не може захищати мир, чим вона покликана. Ну і фактично ставить під сумнів саму Організацію Об'єднаних Націй, яка отримає і від різних країн величезні видатки, але не займається нічим. І от саме це голосування показує саме потребу в тому, що Організацію Об'єднаних Націй, а тим паче в першу чергу Радбез ООН, потрібно якнайшвидше реформувати. І Україна цьому покладає перші кроки, щоб це змінити. Якщо говорити про резолюцію Європарламенту, Європарламент підтримує негайну заборону на імпорт газу, нафти, вугілля і ядерного палива з Росії. Яке КПД має ця резолюція? Адже ми знаємо прекрасно, що якщо на вугілля зі скрипом Європа ще погодилася, то газ і нафта – це дуже важкі історії. І для окремих країн, окремі країни вже заявили, типу Австрії чи Угорщини, що вони не планують блокування російських енергоносіїв. Так от, що до чого змушує чи до чого підштовхується резолюція Європарламенту? Насправді ця резолюція надзвичайно сильна, тому що ми чули впродовж двох тижнів, як європейські лідери говорили, сумнівалися, чи варто от до таких от санкцій доходити, чи варто далі ізолювати Росію, чи варто ось це, а може варто ще позагравати з Путіним, а сподівалися, може все швиденько вирішиться і Путін залишиться добрим сусідом, буде надавати нам газ і все. Ось ця резолюція Європарламенту, вона фактично шокує для європейських країн, адже більшістю голосів проголосували такі, скажімо, рішення, на які навіть не погоджуються і вагаються і президенти, і глави урядів Європейського Союзу. І це рішення Європарламенту, фактично це звернення не рекомендаційне, а власне воно є рекомендаційне, але це не така рекомендація, якою можна знехтувати. Це рекомендація, велика вказівка для урядів країн переглянути своє бачення того, як вони ставляться до Росії. І тому от зараз після цього рішення Європарламенту уряди країн Європейського Союзу, кожна країна має ще раз провести своє засідання і переглянути своє бачення політики згідно з рекомендаціями, згідно з рішенням Європейського парламенту. А я нагадаю, що рішення Європарламенту, наступним є обробка для ухвалення рішення Єврокомісії і голосування на Раді Європейського Союзу, де зустрічаються лідери європейських держав. Так от для лідерів Європейського Союзу це величезний дзвіночок, що більшість народів, тобто фактично Європарламент – це представники парламентів країн Європейського Союзу, які туди делегуються. І це фактично означає, що воля народів Європейського Союзу означає, що от вони прагнуть саме те. І тут уже політичні амбіції будь-яких політиків, які хочуть загравати з Путіним чи не хочуть загравати з Путіним, вони мають відходити на задній план. І от те, що рекомендує Європарламент, а це, зокрема, давайте ще порахуємо, що вони закликають виключити Росію із Великої Двадцятки, із усіх організацій, і із Інтерполу, і Світової організації торгівлі, із ЮНЕСКО, і так далі, і так далі. Про ці всі санкції, які ми тільки обговорюємо, Європарламент сьогодні своєю резолюцією, він фактично ухвалив, що це треба робити. І європейські лідери мають до цього дослухатися. Ми не знаємо, чи це буде ухвалено в ці рекомендації вже в п'ятому, чи шостому, чи сьомому пакеті санкцій, які зараз обговорюються в Європейському Союзі. Але ось цей чіткий сигнал, який дав Європарламент, він має спонукати лідерів, навіть тих, які вирішили поки посидіти у сторонці і почекати, як будуть розвиватися події далі. Це вже певний їм ультиматум «давайте дійте».
Законопроект про ленд-ліз, тобто спрощені поставки військові в Україну, поки що його проголосував лише Сенат Сполучених Штатів, ще є Палата представників. На твою думку, наскільки швидко цей документ може пройти всі етапи, ще підпис Джозефа Байдена? Які шанси, насправді, що цей законопроект буде ухвалений в цілому і запрацює, і як швидко це буде? Насправді Сенат його вже ухвалив, а далі це суто технічні питання. Я думаю, що впродовж тижня всі інші інстанції, якщо не до кінця тижня, бо насправді це можна відбутися дуже швидко, там за лічені там день-два, і це все може бути вже ухвалено. І фактично це відкриває нам величезні можливості, адже оті всі бюрократичні процедури, завдяки яким ми отримували озброєння від Сполучених Штатів, погодження між різними гілками влади, між різними відомствами. Зараз це все скасовується. І що таке ленд-ліз? Це приблизно та сама програма, яка діяла під час Другої світової війни, коли одна країна може або позичати, або передавати на прохання іншої без бюрократичних пересторог, в надзвичайно швидкі терміни ту необхідну техніку і озброєння, яке потребується для проведення оборонних дій, проведення війни. І це фактично означає, що зараз, якщо уряд України попросить у Сполучених Штатів певний вид озброєння, і це озброєння є в арсеналі Сполучених Штатів, і Сполучені Штати погоджуються його надати, то його ми можемо отримати упродовж там кількох днів, адже ось ця програма ленд-лізу, вона після повного ухвалення, це означає, що подається це відповідне клопотання Джо Байдену, Джо Байден його підписує, і фактично упродовж доби це озброєння надходить нам або там транспорт, який нам потрібний. Тобто ця програма, це голосування надзвичайно великий виграш для України. Михайле, дуже тобі дякую за детальний аналіз.